Щоб почала діяти програма допомоги багатодітним сім'ям, тобто третій і кожній наступній дитині держава гарантує щомісячну виплату в розмірі 1700 гривень. Для цього потрібно отримати або надати, якщо вже сім'ї мають такі посвідчення, тобто посвідчення багатодітної сім'ї, має один із батьків надати паспорт, надати посвідчення про народження оригінали, тут заяву про відкриття рахунку в банківській установі, тобто куди ці кошти будуть надходити. І якщо громадянин проживає у Мукачівському, наприклад, районі, а зареєстрований в інших районах або в інших областях, з того місця проживання, де він зареєстрований, з того управління, він має нам надати довідку, що він не користується, не перебуває там на обліку і не користується пільгами. Аби кошти, які виділяє держава на утримання дитини, витрачалися за цільовим призначенням, тобто виключно на забезпечення дитини, усі, хто отримує потрібні державні виплати, будуть контролювати. На це у нас є центр соціальних служб та наші працівники-інспектори, які будуть сумісно виїжджати і відслідковувати цільове використання даних коштів. Тобто, якщо родина отримає ці кошти і, на жаль, є випадки, коли дитячі кошти використовуються не на дітей, а на інше, тобто зловживання алкоголем і тому подібне, такі сім'ї будуть позбавлені цього статусу і відповідно буде реагування уже з поданням наших інспекторів до інших структур, там, до органів. Цей вид допомоги не виключає попередні, такі як допомога при народженні дитини, при втраті годувальника та інші. Звичайно, цей вид допомоги він буде враховуватися в дохід сім'ї. І такі допомоги, наприклад, як малозабезпечена сім'я, може від цього бути або скасований, або менший. Тобто таким видом допомоги сім'я доплюсує свої, там, наприклад, статки. З 1 січня в Україні почала діяти соціальна програма «Муніципальна няня». З її допомогою уряд може відшкодовувати батькам частину зарплати няні, яка доглядає дітей до 3 років. Та в Мукачівському районі цей вид допомоги не став популярним. Із причин, які вплинули на негативне прийняття рішення, можу відзначити, що люди бояться оцих всіх податкова, фіскальна служба, звітність. Також на це впливає ментальність людей нашого регіону, тобто кажуть, що то за мати, яка не може доглянути свою дитину. Ні, це абсолютно невірне трактування. Тож батьки повинні розуміти, що ця допомога значно полегшить утримання дітей і пам'ятати, що зловживання коштами, які держава виділяє на дітей, каратиметься у правовому колі.